Києві ловлять озброєного злочинця, який зранку викрав маршрутку з пасажирами, стріляв у людей та влаштував перегони з поліцією. Є поранені. З місця, де сталася ця детективна історія, Олексій Савіцький. Все відбувалося прямо ось тут, за сценарієм комп'ютерних ігор. Озброєний чоловік заскочив у маршрутку і відкрив стрілянину. Коли перелякані пасажири та водій кинулися навтюки, чоловік просто викрав маршрутку. Сталося це за лічені хвилини, тож свідків зухвалого викрадення небагато. Стрілював всіх поліцейських, сів в маршрутку, повиганяв усіх, уїхав. Це мені так розказували. Так швидко. Він підбіжав, потім там щось... Стрільба піднялась. Тисковий раз буває розборки. Поруч зі слідчими Віктор – водій тієї самої маршрутки, в якій на момент нападу було понад 20 пасажирів. Відходить від пережитого. Ще не встиг налякати, а зараз починає. Чоловік каже, одразу не зрозумів, що відбувається. Викрадача сприйняв за поліцейського. І це й той, як в поліцейській, в шапці такі, в чорній куртці. Ну, я став пасажиром, пасажир заходить, він забігає з пістолетом в автобус. Сідає коло мене. На двигатель пістолет до голови, яка поїхала. Я кажу, куди їдемо, чекаєш, знаєш. Думаю, це може щось поліцейське якісь завдання, треба їхати. Що він перелазить на водійське місто, яке виходить. І все. Як виявилося пізніше, чоловік переховувався від поліції і втечу хотів прискорити, укравши автобус. Два екіпажі патрульних кинулися слідом, а той відстрілювався крізь лобове скло. Дорогою ще й протаранив цивільну автівку з водієм, а також поліцейський патруль. Постраждалого госпіталізували, однак це була не остання жертва зловмисника. Погоня зі стріляниною закінчилася ось тут. Коли автобус заглох, стрілок почав тікати на своїх двох, аби сховатися у приватному секторі. На диво, це йому вдалося. Поруч із залізничною станцією Троєщина чоловік встиг поранити поліцейського, який випадково опинився поруч. Його теща Наталя розповідає, зять побіг на крики про допомогу, натомість отримав кулю в ногу. То йому сказав, стой поліція, він обернувся і вистрілив йому одразу в ногу. І він ще за ним збіжав по лісниці, і от на 21-й лінії возле стовба він вже там упав. До пошуків чоловіка залучили спецпідрозділ, патрульних та кінологів. Ми ведемо пошуки з межі Києва. Залучені службові особи, патрульні поліцейські, зараз там залучено близько 30 чоловік, які займаються в пішому патрулюванні, і 6 екіпажів, які займаються ще автомобільно перекривають виїзд. Правоохоронці припускають, найімовірніше зловмисник зачаївся у приватному секторі. Поліція публікує фоторобот. Це чоловік з ростом 170-185 сантиметрів, на вигляд 30-річного віку, середньої спортивної статури. У пісочному камуфляжі, темних куртці та шапці. Усіх, хто має хоч якусь інформацію про підозрюваного, поліція просить телефонувати 102. Олексій Савіцький, Оксана Михайлова та Олексій Сапільняк. Факти. ICTV.